радіо на дотик. На дотик. Дарія створила в 19-му, наскільки я зрозуміла, році DIY лабораторію, ну, тобто лабораторія, яка твориться своїми власними руками, наукову лабораторію, що має назву Янелаб. Ну, а сьогодні вже просто науковиця і популяризаторка науки. І сьогодні ще і, я так розумію, ми поговоримо про проєкт Skin Open Source. Ось про це. Ну, тобто, щось там цікавезне відбувається в Дніпрі власними руками, якісь там біотехнології. Ось, Дарія, розкажіть, будь ласка, що це ви там таке задумали? Це якась магія? Чи це все-таки наука? І взагалі, що це і як це можна робити не в солідній інституції, а оце так крафтово і локально дуже? Наука – це завжди магія. Навіть коли ти в ній розбираєшся, це завжди магія, це щось невідоме, це дослідження невідомого. І щось дуже захоплююче. І часто люди можуть подумати, що це щось дуже складне і недоступне. І от в цьому є проблема дуже велика. І сам прикол DIY Bio, тобто do it yourself, зроби своїми руками, це якраз те, що ми беремо науку і адаптуємо її до звичайних людей. Для того, щоб кожен міг долучитися, доєднатися, досліджувати, спробувати власними руками щось зробити. Тому що наука не має бути в такому стані, в якому вона є зараз. На жаль, зараз, особливо в Україні, наука – це такий дальний клаптик, який досить далеко відділений від спільноти. Спільнота не дуже розуміє, де, чим займаються науковці, вони там сидять в своїх лабораторіях, в білих халатах, щось роблять. Ми не знаємо, чим вони займаються, але ми сподіваємося, що вони роблять щось корисне і щось важливе для світу. Часто люди думають, що наука в Україні дуже сильно недорозвинена, недофінансована, і тут я буду з ними погоджуватися. Є дуже велика проблема в науці загалом в Україні, не тільки в біотехнологіях, тому що я спеціалізуюся на біотехнологіях. От, але проблема, вона повсюди у нас. Щодо фінансованості, і підтримки і популяризації на державному рівні. І от наша місія – це створити спільноту. У нас вже є відкрита лабораторія, куди, наприклад, кожен бажаючий може прийти і почати робити експерименти, навчитися щось робити. Почати сіяти бактерії, генетично модифікувати їх, працювати з ДНК. І такий прикол в тому, що це, знаєте, це не те, що якась космічна наука. Це не тому, що це дуже складно, тому це не відбувається в Україні. Якраз проблема в тому, що це досить просто, і багато людей можуть цьому навчитися, але через брак комунікації і розповсюдженості цього в Україні, то здається, що така гігантська прірва є між цим. От. І часто в Україні біотехнології інтерпретують по, вибачте мене, радянським цим міркам, що біотехнології, ну це там поїхати на завод, вирощувати дріжджі, чи там може робити етиловий спирт. Коли зараз у світі біотехнологія – це просто провідна галузь, це стосується усього медичних технологій, фарматехнологій, нових протезів, нових продуктів, кращої аграрки, набагато сміше, боротьби з глобальним потеплінням та проблемами у довкіллі. І якраз Україна зараз стикається з усіма цими проблемами одночасно і навіть в більшій кількості, ніж було до повномасштабного вторгнення. Звісно, тому що ускладнилася ситуація. Абсолютно. Тобто ми всі вже знаємо якісь приклади. Зараз є дуже, от приклад новою коховкою. Люди знають, що це жахлива техногенна катастрофа, жахлива екологічна катастрофа, так само, як і, наприклад, забруднення полів і наших земель артилерійськими снарядами. От, але нам вже треба думати, що з цим робити, тому що Україна зараз найзамінованіша країна у світі. Так само, як в нас є дуже сильні проблеми зараз з фермерством та вирощуванням продукції, наприклад, через те саме мінування полів і бойові дії, які якраз відбуваються в степовій частині України, де у нас все вирощується. Тобто, як зробити кращим фермерство, як краще вирощувати продукти і вирощувати більше продуктів. Зараз є дуже багато проблем із фертильністю, як ми знаємо, тому що стрес дуже сильно впливає на наш організм. Ми переживаємо демографічну кризу, і також треба думати і вирішувати проблему з демографією, яким чином завдяки науці ми можемо
зробити це кращим, зробити кращими ці умови. І зараз ми підходимо до такої теми, яка дуже дотична до проєкту саме Skin Open Source. Це медицина і лікування. До повномасштабного вторгнення кожного року в Україні 40 тисяч людей отримували опіки другого, третього ступеня, тобто такі досить важкі опіки. Зараз, з початком повномасштабного вторгнення, ми не можемо навіть підрахувати кількість людей, які постраждали від опіків. Артилерійські снаряди, фосфорні снаряди, пожежі, які виникають внаслідок обстрілів. І у нас є там чудові центри Superhumans, наприклад, дуже багато людей чула про нього, які займаються протезуванням. У нас є різні там реабілітаційні центри, але проблема опіків в Україні у нас зараз не покрита, на жаль. І це дуже велика проблема. Тому що люди, які страждають від опіків, вони мають нефункціональну шкіру, вони мають шкіру, яка дуже сильно рубцюється. І, можливо, да, ми там врятували їх, врачі врятували їх, вони живуть, але якість їхнього життя дуже сильно погіршилася. І треба займатися цим, і, на жаль, навіть у світі поки що проблема лікування опіків дуже сильно відстає. І от біотехнологія – це якраз ключ до вирішення цих проблем. Ну, це колосально важливі виклики, і насправді, коли ми замислюємося, що як перемогти цього ворога, як після перемоги відновитися, то розумієш, що тільки наука, тільки ось якісь, причому одразу думаєш, якісь би японці нам би щось придумали, якусь там нанобактерійку, яка б нам вирішила енергетичне питання, наприклад, чи ще щось. Ну, тобто, у нас, направду, немає віри і довіри, що це може бути українська наука. Більше ми тут думаємо, якби хтось придумав щось, це ж воно, ну, направду є, створено, просто це треба віднайти, і тоді можна вирішити те, що зараз здається глобально не розв'язаним і таким, що не може бути розв'язаним, а воно раз і вирішиться. Але це все, ну, враження, що це потребують величезні інституції. Ну, хіба може одна маленька лабораторія, яка ще і я не лаб, тобто я не лабораторія, чи що вкладено в назву. Ну, тобто, як може одна окрема людина з таким глобальним викликом взагалі поратися? Оце чудове питання. Виклики глобальні, їх треба почати вирішувати вже зараз. Нам вже треба планувати, що і як ми будемо робити. Зараз у нас досить маленька команда. ЯНЛА виповнюється, вже виповнилося 6 років цього року. Це, в принципі, почалося як просто лабораторія, яку я зробила в кімнаті мого брата, коли я вступила на перший курс в університеті на біотехнології. І це вже переходить, знаєте, із площини проблеми не просто України, а науки цілком, як інституції, проблеми в демократизації науки, в її демонополізації і тому, щоб зробити, замість того, щоб мати одну велику інституцію, набагато краще мати купу центрів і збирати людей. Хоча б почати з того, щоб пояснити людям, що таке біотехнологія, навіщо вона потрібна і що ми з цим можемо зробити. І у нас в Україні неймовірна талановита молодь, якою я дуже сильно пишаюся. У молоді трошки менше стереотипів щодо науки, і тому може і легше комунікацію з ними налагодити. Молодь вступає в наші вузи на біотехнології, і, на жаль, система освіти, якщо це не Київ, наприклад, ти вступаєш на біотехнології, і тебе вчать комітодічкам 80-х, де там ще не було відкрито трансфер генів, або секвенування, або якісь основні базові речі, які необхідні для розуміння біотехнології. І тут у нас глобальні виклики, тобто наука, освіта і вирішення цих проблем. І ми намагаємося цим проєктом започаткувати, да, створити ком'юніті, створити це підґрунтя для людей, для того, щоб вони спілкувалися, вони пробували себе. Не обов'язково мати біотехнологічну освіту. Це просто біотехнологія – це ремесло, цьому можна навчитися. І ми хочемо, щоб люди пробували, намагалися, показати їм, які питання, проблеми можна вирішувати і запропонувати їм нашу підтримку. Ми на себе, чому наш проект називається Skin Open Source, ми на себе вирішили взяти проблему з опіками, реабілітацією і лікуванням, і імплементувати якісь нові біотехнологічні протоколи в лікування та реабілітацію наших людей, які постраждали. Тобто ми беремо на себе цю функцію, ми вчимо людей цьому ремеслу і показуємо, які ще проблеми потребують вирішення.
своїм прикладом показувати, що це можливо вирішити, і давайте за це братися. І це ви робите в Дніпрі? Чи я читала, що буде воркшоп в Запоріжжі? Ну, тобто, де це ви робите? І як можна долучитися тим, хто от зараз вперше про це почув і раптом відчув, що йому цікаво, принаймні? А може і не просто цікаво, а готовий, готова? Навіть якщо вам цікаво, ви вже готові. Вам вже варто спробувати. Наш проєкт Skin Open Source, він націлений якраз на популяризацію біотехнологій в межах Дніпропетровської та Запорізьких областей. Тому що ми трошки втомилися, що все саме круте відбувається в Києві, у Львові, і не вистачає децентралізації. А ми перша така лабораторія, і ми вирішили, що, ну, хай люди з Києва приїжджають до нас на воркшопи, ми не будемо їздити. І на нашій місці також є поїздити по селах та територіальних громадах наших областей, от сестринських, я б сказала, і також навчати дітей в школах, в селах, тому що є дуже велика така прогалина в освіті, наприклад, у сільській місцевості або міській, особливо якщо ми кажемо про Київ, наприклад, Дніпро і Запоріжжя, є дуже велика різниця. І ми хочемо вирівнювати це і давати більше можливостям тим, у кого їх менше з самого початку. Зараз, так. Ну, через те, що ще процеси децентралізації не відбулися на тому рівні, на якому хотілося, і субсидіарності. Але тут, повертаючись до проєкту Skin Open Source, врешті, ну, який має бути результат? Ну, тобто, напрацьовані способи лікування шкіри, чи от що ви бачите як результат? І наскільки це унікальне українське, тому що виклики зараз унікально українські, і, на жаль, ми тут потерпаємо найбільше через такого страшного ворога. Тобто, що тут є суто наше, з чим далі можна йти, і що може бути далі цікаве світу? Суто нашим є те, що, по-перше, наш менталітет, і як ми можемо з нічого зробити щось, бо я працювала на заході там в Штатах біотехнологічні компанії, і в них же, знаєте, настільки розслаблен, що вони звикли до того, що в них є всі матеріали, там все, що є на світі, у них це є. А у нас є чудова, знаєте, така риса українська. Як то кажуть, зробити щось, типу, із нічого, да. Чогось так. Та палок. Так, да. Українці, мені здається, найкращі оптимізатори в тому, щоб витрачати якомога менше коштів і зробити за ці кошти щось, чого немає. От. І цей протокол, який ми хочемо розробити, він вже існує, і ми розробили його з моїми американськими колегами. Ми почали його розробляти до повномасштабного вторгнення, потім трохи під час, а потім це трошки застопорилося, бо я так думаю, а куди, ну, що з тим далі робити? Бо ми почали працювати з стовбуровими клітинами, і ми змогли здешевити процес отримання і вирощування стовбурових клітин, ну, приблизно, типу, 80 разів. Ого. Так, як так кажуть, є такий термін reverse engineering, і це якраз те, що ми хочемо тут використовувати. Я вирішила адаптувати цей проєкт з стовбуровими клітинами, тому що з цих стовбурових клітин ми можемо отримати різні клітини. І одні з них – це шкіра. Uh-huh. І для мене спочатку був такий, думаю, що з шкірою можна, типу, зробити. А потім я побачила фотографії фотографки Марти Серко. Uh-huh. Вона досить відома, і вона фотографувала наших військових, які отримали поранення. Дуже красиві, сильні, чомусь моторошні фотографії. Так. І я побачила фотка військового Дмитра, який, до речі, виявився з Дніпра, який отримав 80% опіків. І я просто інстаграм листала, я побачила цю фотку, і я така, я знаю, що робити з цим проєктом зі шкірою. Типу, до мене склався пазл. Наша ціль, звісно, це краще його протестувати, показати його лікарям, показати його іншим науковцям, співпрацювати з комбустіологами. Ми вже нарощуємо мережу лікарів, які просто неймовірні герої нашого часу, які я просто захоплююся ними безкінечно, і почати це імплементувати в рамках України. І насправді часто люди думають, що от Україна якась там недорозвинена держава, в нас важко щось імплементувати. Але живучи в такі часи моторошні, в яких ми живемо зараз, коли ти не знаєш, що може бути завтра, післязавтра, то твоє бажання щось зробити тут і зараз, воно збільшується максимально. І так само у нас набагато швидше зараз все працює, імплементування, тестування, і багато західних там країн, вони дуже стежать за інноваціями, розвитком, які відбуваються в Україні. У нас так. Так, абсолютно, тому що якраз, як би це не було, війна – це рушій прогресу. Ми хочемо
допомогти людям, які постраждали від опіків. Це наша найголовніша ціль. Але окрім цього, є проблема з тим, що нам не вистачає, наприклад, буквально кадрів, які могли б проводити це. Тобто людей, які навчилися цьому, бо університети цьому не вчать через там нестачу матеріальної бази або ще чогось. І теж тут у нас є ця освітня частина, де ми дамо, розказуємо, показуємо про біотехнології, хочемо зацікавити людей і так само виростити це нове покоління біотехнологів, нових спеціалістів, які б могли б імплементувати ці знання у нас в Україні. Радіо на дотик.